Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Кожен день простим українцям жити все важче і важче. Підкреслюю, простим. Верхні головаті живуть добре, їхня прислуга живе добре. От простим українцям я вже не знаю просто, як вижити. Комітет Верховної Ради, один з комітетів, схвалив законопроект про розширення повноважень силових структур Національної поліції і Нацгвардії. Національній поліції і Нацгвардії дають все ширші і ширші повноваження про застосування фізичної сили. Підкреслюю, і ці повноваження йдуть в розріз з Конституцією України. Але це нікого не хвилює, тому що начебто ж військовий час. Я розумію військовий час, але чому силу застосовують до простих українців? І так до них застосовують силу, коли ТЦКшники кидають, зламують руки, б'ють і кидають в буси. Це нікого не хвилює. І суди вже відмовляються приймати навіть заяви про ці речі. Але іде ще далі. Поліції і Нацгвардії дають право застосовувати силу, в тому числі й на блокпостах, коли люди не будуть виконувати їхні законні вимоги. А законні вимоги поліції чи Нацгвардії ніхто навіть не пояснює. Не виконав, значить застосовують силу і ще зброю. А також дає право Нацгвардії застосовувати зброю, якщо транспортний засіб не буде виконувати вимогу нацгвардійця зупинитися. Ось тут, дорогі люди, обережно. Тому що дуже багато людей служить зараз, як би кажучи, які не розуміють, що вони роблять, м'яко кажучи. Якщо ви не зупините автомобіль, можуть застосувати зброю. А це вже дуже страшно. Коротше кажучи, щодень тим наша влада і особливо Верховна Рада дає нам все нові подарунки і подарунки. Подарунки, від яких простих українець вже просто не хоче жити. І це роблять наші з вами обранці. Пам'ятаєте, в 2019 році ви їх обирали? З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.